там, і я відчуваю, що навіть у Держдепі до мене підходили високі особи, брали за руку там не під камеру і казали якісь слова, які вони вважали за важливе сказати, бо їм важливо було ці слова підтримки сказати. Що ви чули від інших перших леді, там навіть можемо без імен, або з іменами, якщо можете. Слова підтримки, слова, що вас вразило особисто, що вас зворушило? Дякую за запитання. У мене така сама ситуація, як у вас. Весь цей час до мене підходять люди різноманітні. Це і політики, і перші леді, які не є політиками. У мене було дуже багато контактів за ці три дні. Насичений був візит, емоційно насичений, в тому числі. Вибачте, вже втомлена. Я дуже щаслива, що колись ми створили цей формат співпраці між першими леді в формі саміту перших леді та джентльменів. Я зараз і в цьому візиті я вже це дуже потужно відчула, тому що нам більше навіть не потрібно починати з формальних слів, з яких завжди починаються всі розмови в такому форматі. Ми одразу можемо переходити до розмов про справи, які нас дійсно зараз цікавлять. Всі підтримують. Всі мої контакти казали про те, що нас підтримують дуже потужно, щиро. Всі питають, чим ми ще можемо допомогти. А вже з першими леді ми працюємо над гуманітарними питаннями. В першу чергу наші розмови починалися з наших тимчасових переселенців в їхніх країнах. Чим вони їм допомагають і чим вони ще можуть їм допомогти. Ми розмовляємо про питання освіти, тому що в більшості країн наші діти можуть отримувати місцеву освіту в місцевих школах, але я наполягаю на тому, щоб у них була можливість паралельно вивчати, продовжувати вивчення української мови, літератури та історії, і щоб їм надавали такі можливості, в тому числі у вигляді приєднання до наших шкіл онлайн. Це питання потрібно кожного разу розглядати окремо, тому що в різних країнах різні можливості щодо цього. Ці питання ми обговорюємо постійно з ними, ми обговорюємо питання медичної евакуації, це протезування для наших людей за кордоном, вивезення, продовжується вивезення наших онкохворих дітей за кордон. Саме це ми тож про це розмовляли з пані Брижит Макрон. Мені було, до речі, дуже приємно, що вона казала про наших діток. Вони всі вражені тим, як вони швидко адаптуються, як вони швидко вчать мови. Майже всі, я пам'ятаю мою розмову з Діаною Насіденою, першою леді Литви, яка вона була захоплена рівнем навчання в українських школах стосовно математики і інших прикладних предметів, наші діти краще. Мені завжди дуже приємно це чути. Я дуже пишаюся нашими дітьми, нашими дорослими. Це завжди дуже теплі розмови, і я ще раз повернуся до формату саміту. Ми вже стаємо не просто колегами, стаємо подругами. Буквально днями я зустріла зовсім випадково в будівлі ООН першу леді, якщо її так можна назвати, дружину прем'єр-міністра Бельгії, з якою ми спілкувалися тільки онлайн один раз кілька тижнів тому. І це була приємна розмова людей, які нібито знають одне одного вже якийсь час. У нас складається спільнота, спільнота однодумець, спільнота людей, які одне одного розуміють. Було дуже цікаво спілкуватися, наприклад, з першими леді країн, про які ми навіть з вами рідко чуємо, наприклад, Сурінам. І ми розуміємо, що в гуманітарній сфері, в соціальній сфері у нас однакові питання. У них, наприклад, було нещодавно виверження вулкану, цунамі. Знову ж таки, багато біженців, потрібно відновлювати житло. У нас своє цунамі, але проблеми... Природа цих проблем різна, але вирішення можуть бути схожими. Тому наша співпраця, мені здається, буде давати свої плоди ще довго. Я дуже задоволена цією співпрацею. Дякую. Ірина Скорко, Володимирка. Вчора в Метрополітен була презентація нашої фундації. І тому от чому саме зараз презентація фундації, да, чому саме в Нью-Йорку, тобто ключові такі меседжі, чому вона потрібна саме зараз, так? І, звичайно, хто саме
вже сказали, що вони або долучаються, в якому форматі долучаються, да, і от, я не знаю, це зобов'язання на себе, що ми даємо так 5 мільйонів в Україні. Дуже дякую. Мені б також дуже хотілося вже зараз мати інформацію, хто що пообіцяв, хто що дав. Ця інформація поки що обробляється і є затримка з банківськими днями. Ми сподіваємося, що через днів 10 ми дізнаємося, що ми дійсно змогли зібрати. Чому зараз? Я вже перша леді, не перший навіть рік, да, 2.5 роки, і взагалі це стала практика, коли перша леді працює зі своєю фундацією або з якоюсь великою фундацією, обличчям якої вона стає, я весь цей час до війни утримувалася від цього кроку, тому що в мене є і особисті забобони через використання грошей інших людей. І я, з другого боку, я могла, і в мене виходило всі свої проєкти втілювати без фондів. Тобто мені організаційно вдавалося це робити. Це важче, це довше, це допомагає більше енергії, але це вдавалося. Коли розпочалася повномасштабна війна, ця трагедія, зрозуміло, що потреб стало не те, що більше. Потреби просто стали більш гарячими, і вони чітко зрозумілі. Для мене раніше було би важко виокреслити теми, якими має займатися фундація першої леді. Я не можу нікому відмовити, ким займатися дітьми, літніми людьми, там, порятунком тварин, екологією, освітою, медичною сферою. Світ дуже, сфер дуже багато, і окреслити якесь чітке коло було дуже важко. Зараз ми розуміємо, що всі напрямки діяльності – це рятувальні операції. Ми розуміємо, скільки потрібно нашим лікарням, скільки лікарень треба відновити, що потрібно в освіті. В гуманітарній сфері також все постійно оновлюється, але також все зрозуміло. І з іншого боку, останні місяці я постійно чую від своїх іноземних контактів, від партнерів за кордоном, як допомогти. Ми хочемо адресну допомогу. Люди дають гроші, донатять великі міжнародні фонди. І вони будуть продовжувати це робити. Але іноді люди хочуть точно знати, на що вони витратили свої гроші. І я дуже сподіваюся, що моя фундація може стати таким містком між людьми. Я дуже вірю в роботу people to people. І я можу запевнити своїх донаторів, що я їм покажу проєкт, на який вони виділили свої кошти. І тим людям, які стануть бенефіціарами їхніх коштів, я також можу показати їхніх донаторів. Я хочу, щоб люди знали, кому вони допомагають. І з іншого боку, я хочу, щоб люди, яким допомагають, знали, кому вони мають завдячувати. В тому мені здається, що ми зможемо зробити цю роботу. Фундації мають бути три напрямки, як я вже назвала, це загальна гуманітарна допомога, допомога в сфері освіти. Ми маємо зараз відновити велику кількість шкіл, маємо їх знову оснастити. Ми маємо знову дбати про відбудову наших лікарень, амбулаторій тощо. Ми знаємо потреби, ми маємо інформацію від наших міністерств, від областей, співпрацюємо з губернаторами, можемо конкретно визначити об'єкт, який ми хочемо допомогти, і будемо цільово їм допомагати. Все буде залежати від того, наскільки буде потужний мій голос і скільки коштів ми зможемо зібрати. Чому тут, в Нью-Йорку, я зараз маю використовувати будь-яку можливість, коли я кудись виїжджаю, для того, щоб зробити важливу роботу. Візитів небагато, це зрозуміло, і я не знаю, чи буде їх більше. Можливість бути на полях Генасамблеї ООН дала мені ще раз можливості зустріти тут більшу кількість людей, які охочі допомогти, які можуть допомогти, що найголовніше, і зібрати їх
якщо не всіх, то більшість з них вкупу, і розповісти їм ще раз, що таке українська трагедія, чому вони допомагають. Вони дійсно щиро хочуть допомогти. Я вірю в те, що вони щирі, це видно зі всього. Тому сподіваюся, що це буде початок нашого шляху і це буде успішний початок. Я дуже на це сподіваюся. Ну, подивимося через кілька днів, що ми змогли зробити.